Як гуляв, так гуляв, нічого бід не халяв. Щоправда, причиною таких справ була власна неуважність та неповага до інших учасників руху. Потрійне зіткнення сталося на Київському проспекті перед будівлею райвиконкому. Проспектом обіг центра міста мчала Міцубісі. У протилежному напрямку їхала ДЕО та зупинилася перед перехрестям. У цей момент із другорядної дороги від будинку виконкому на проспект виїжджав Volkswagen. Його водій не пропустив Міцубісі і сталося зіткнення. Від удару машини відкинуло на ДЕО. Добре, що люди при цьому не постраждали.